Менш ніж за 3 тижні українці отримуватимуть польські візи безкоштовно. 15 вересня набуває чинності відповідна угода з Польщею. Про це повідомив міністр закордонних справ України Костянтин Грищенко. За його словами, торік польські візи отримали близько 200 тисяч українців, по 20 євро за кожну. Загалом це їм обійшлося у 4 мільйони євро. Як відомо, угоду про скасування оплати за національні польські візи було підписано у червні. Очікувалося, що вона набуде чинності у другому кварталі цього року.